Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Влітку так багато ягід, фруктів та овочів – саме час для наповнення організму вітамінами. Але потрібно знати, скільки чого варто їсти. І до нашої студії ми запросили дієтологиню, це Тетяна Чакалова. Дякуємо, що ви прийшли до нас. І будемо спілкуватися з приводу того, в яких кількостях, скільки потрібно вживати саме цих літніх продуктів, і як вони будуть впливати на наш організм. Добре, доброго дня, всіх вітаю. Так, це тема дуже-дуже корисна, тому що дуже багато людей нехтують фруктами, ягодами в літній сезон, не вважають їх такими цілющими, як вони є насамперед. Да? Тому, якщо обирати да, на даний час, то ми зараз дивимося. Полуниця, вона вже майже закінчує свій сезон, тому хто не встиг, треба обов'язково себе нагодувати цією ягодою. Черешня, вишня, малина вже, смородина вже. Вже стільки багато фруктів і ягід, ну просто це, знаєте, потрібно. Оце тарілочка. Швидко це. Ось подивіться, скільки всього може набрати наш організм. І тут ще питання, коли ми бачимо всю цю різноманіття в магазинах, ми бачимо багато фруктів, ягодів та овочів, але ми розуміємо, що вони не пахнуть, наприклад, навіть. І ми підходимо, беремо цей фрукт, і незрозуміло, як його вирощували, тому що, можливо, він не має такої цінності харчової, яка би наповнила наш організм усім потрібним, необхідним. Як розібратися, що купувати, як повинен виглядати той продукт, який ми будемо вживати? Добре. Якщо ми з вами будемо піднімати тему, де ж купляти нам ягоди і фрукти, то, звичайно, всі рекомендують брати на спеціалізованих ринках, де є сертифікація, і в супермаркетах. Але ми ж розуміємо, що наша земля дуже багата, да? І в мене у особисто є частний будинок, де ось я вирощую малину, там смородину. І як її не їсти, як можна пройти сертифікацію? Да? Тому краще це довіра. Довіра. Якщо ви довіряєте супермаркетам і сертифікації, то, будь ласка, ви купляєте в супермаркетах. Якщо ви довіряєте якимось там своїм родичам, може, хто вирощує, то, будь ласка, купляйте в них чи беріть і їжте, насолоджуйтесь. Але є ягоди, які пахнуть, а є ягоди, які не пахнуть. Наприклад, якщо полуницю ми візьмемо, ну ми ж, правда, якщо ми її беремо в руку, такий аромат, так. Прям такий аромат. І коли починається тільки сезон, цього аромату не завжди, ну, якби ми не завжди його чуємо. Тому краще довіряти собі. Якщо ви знаєте, що полуниця пахне, то коли ви її хочете купити і наповнити свій організм корисними мікро-макроелементами, то краще обрати ту, яка буде мати цей приємний аромат. Так само вже з фруктами ми, якщо там візьмемо персик, нектарин, абрикоску, вони теж пахнуть, як коли ми з дерева знімаємо, да, теж є аромат. Тому це саме кожен обирає, чи хоче він купити дійсно вже спілий плод, да, такий, або він купить зелений і він там ще полежить і може достигне. Але краще ж все-таки рекомендація. Вчасні ягоди, да, і вчасно, да, зібрані. Вчасно зібрані, щоб вони довго не лежали, тому що вони можуть іспортитись, коли набирають влагу, знаєте. Тому краще, ага, прийшли на ринок, купили там собі на 2-3 дні різних, наприклад, фруктів чи ягод, хто що любить, да? І обов'язково це треба, щоб було різноманіття. І тоді ми будемо свій організм наповнювати більшими, ну, більш корисними елементами. Тому ось так. Танюш, з приводу клітковини. Насправді, то ми можемо побачити, що є дуже спілі
і соковиті фрукти, ягоди, а є ті, які, наприклад, ми бачимо в супермаркетах, але іншого вибору у нас немає. І тоді, для того, щоб організм отримав хоча б клітковину, то краще вже їсти, аніж відмовити собі. І аніж наповнитись, наприклад, соком, чи компотом, чи чимось іншим. Тобто, таким чином треба розуміти, що ми не заміняємо продукти. Дивіться, якщо є ягоди або фрукти, які нам не дуже до вподоби, да, так, чи на зовнішність, чи на аромат, то краще всього прийти додому і помити в содовому розчині. Це перше, що ми можемо зробити. Що дає сода? Вона прибирає нітрати, які можуть попасти в ягоди або фрукти. І, наприклад, якщо ми обираємо купляти там біля дороги, наприклад, якісь, да, корисні продукти, то краще всі ці продукти мити, тому що там, де багато людей, там, де їздять машини, ці плоди вони більше на себе беруть. Тому краще завжди промивати, добре промивати, для того, щоб це не пішло до нашого організму. Якщо ми говоримо про соки, про фреші, про компоти, тут треба бути обережними, тому що я як дієтолог і всім розповідаю, що у кожного фрукта, у кожної ягоди є свій глікемічний індекс. І не всім можна їсти ту кількість, яку вони там, наприклад, хочуть. Да? Тому, якщо ви хочете зробити сок, то це має бути декілька різних варіантів. І то це можна один раз на тиждень, не більше. Тому що коли ми подрібнюємо через соковижималку або блендер фрукти, цей глікемічний індекс, він буде більшим. І як всі кажуть, що коли ми їмо ягоди, фрукти, ми можемо худнути. Так, ми можемо худнути, коли ми їх їмо, але не коли п'ємо. Тому що фруктоза, глюкоза збільшується, і ми можемо не схуднути, а навпаки, набрати лишню вагу, якщо пити ці соки. Краще всього розім'яти вишню, там, або малинку, наприклад, або смородину, розім'яти і тільки як таким смузі їсти. Оце буде дуже корисно. Якщо ми говоримо про компоти, не бажано варити, да? Коли ми варимо, всі корисні елементи втрачаються у ягодах, тому краще там, якщо ми вже такі всі, знаєте, у кожної господині є рецепти, які там передавалися з покоління в покоління, і кожне літо починається варення варити, засипати дуже багато цукру тоді, то цей продукт, він просто, ми потім їмо цукор, тому що його там дуже багато. А якщо ми потовчимо ягоди, зробимо водяну баню, і як нагріємо, да, цей склад цих ягід, додамо туди або ванільну смужечку, або кориці, і закриємо, то це буде дуже корисно. І також, якщо ми вже дійшли до теми стосовно, як зберігати, да, ягоди, то краще це заморозити. Але тут теж, да, дуже багато людей будуть казати, Боже, що зараз у нас світлом відбувається. Да? Тому ми можемо заморозити або посушити. І коли ми сушимо ягоди, вони більше зберігають корисних елементів. Тому дуже є багато варіантів, але всі звикли, знаєте, оці зошити, відкриваємо так, варення, варення, джем, та. Тому краще від цього відходити, там щось робити, але вживати трошки, тому що ми таким чином більше не користі собі організму робимо, а навпаки шкоду, тому що ми вживаємо дуже багато цукру. А от бачите, ми навіть зараз замислюємось про вживання солодких фруктів, наприклад, банан, так? Угу. Багато людей вважають банан дієтичним продуктом, і також він піднімає настрій, і ми це знаємо. Але ж в яких кількостях вживати банан, якщо він такий солодкий? Я завжди всім рекомендую банан вживати з ягодами, тому що у банана високий глікемічний індекс, у ягід низький. І коли ми вживаємо разом, ми
цей глікемічний індекс зменшуємо. І таким чином ваш організм, знаєте, там не шкала така цукру, да, там глюкози, а вона буде посередині йти, і це буде на користь. Ось так, це самий чудовий спосіб вживати банан саме з ягодами. В мене троє діток, і у нас самий смачний десерт на літо – це малина або полуниця, банан, блендером збиваємо заморожений, і це морозиво, натуральне морозиво, яке вони їдять. І я прямо от всім рекомендую так робити і привчати своїх дітей до корисного, холодного такого смаколика. Угу. Ми також, хтось миє малинку, наприклад, а хтось прямо з куща може її їсти. Чи є правила, як правильно мити ягоди, щоб вони не розлізлися, щоб не втратили свою цілісність, і також, щоб ми не отримали того негативного складу, який може бути в тій малинці, так? Ну, може, муха якась сіла, може, ще щось. Знаєте, малина, це з нею так, треба бути обережними, ну, в плані тому, що ми її не зможемо дуже вимити, да? Це треба знайти того продавця, якому ви будете довіряти, і купити, і вживати так. Ми можемо там... Не миють малину, так? Я не мию, чесно. Вона в мене росте вдома, я там її поливаю, стараємось там нічим не оприскувати. Малина – це єдина така ягідка, яку ну, дуже важко помити, чесно. Тому краще довіртеся продавцю, або дізнайтеся ту інформацію, де вона росла, і вживайте так. Ну, а якщо вже там зовсім ви не довіряєте, то, звичайно, можна промити водою. Ну, так, щоб вона була на поверхні води. Щоб вона цілою залишилася. Да. Так, звичайно, щоб не змити усе потрібне, що нам дає ця ягода. Так. З приводу користі, є ж ягоди, які мають більшу користь, які мають більше вітамінів, і є, які трошки менше. Так от, розкажіть, будь ласка, яка ягода повинна бути обов'язково в раціоні і для кого? Для яких людей? Кому важливо їсти? Кожна ягода, вона дійсно має такий колосальний, не знаю, вплив на організм людини. І, наприклад, якщо брати всіх людей, да, і не ділити там, хто у якого, в кого є яка хвороба, то ми маємо просто робити збалансований, корисний, різноманітний для себе раціон. Якщо навіть, ну, якщо ми вже там про хвороби кажемо. Якщо у вас гастрит, то треба виключити кислі ягоди. Якщо у вас цукорний діабет або лишня вага, то ми повинні прибрати солодкі ягоди і фрукти. І це все можна подивитися в таблиці глікемічного індексу. Тому що ягоди, наприклад, вони всі майже з низьким глікемічним індексом, а фрукти вже йдуть більше. Тому, коли там ми кажемо про банан, про ананас, про кавун, про диню, то там вже більш високий глікемічний індекс, і треба, так, знаєте, обережніше. Краще всього потрошки і на, якби, цілий день в нас є там в кого трьохкратний раціон, в кого п'ятикратний раціон, і просто до кожного прийому їжі брати невеличку кількість тих ягід і фруктів, які ви хочете з'їсти, і це буде дуже-дуже смачно і корисно. Нам в дитинстві, я пам'ятаю, як мама нам казала спочатку в садок, а потім сніданок. Тобто спочатку ми їли ягоди, а потім вже йшли і мали повноцінний прийом їжі. Як краще, як правильно вживати ягоди до повноцінного прийому їжі, чи після, чи, може, разом з основною їжею? Це теж все залежить від переносимості саме організму. У нас у всіх різний вік, у нас у всіх різні свої, знаєте, там втручання були, в кого операції, ще в когось. Це для всіх по-різному, але ми маємо почути себе, свій організм. Ми можемо за 20 хвилин поїсти ягоди, фрукти, і потім вже основна їжа.
А хтось, в кого там цукровий діабет, краще з цукру, там, ну, да, якщо в ягодах є фруктоза і глюкоза, краще не починати свої раціони, да, а краще вже після того, як ми з'їли білкову їжу, вуглеводну, там, овочі з'їли, тоді вже можемо додати як десерт собі малинку, полуничку, там, що людині хочеться, да, з'їсти. Тому що ми не повинні їсти те, що ми не хочемо. Ми маємо насолоджуватися і просто отримувати задоволення від того, що ми дійсно хочемо. Але потрібно себе привчити, якщо ви взагалі не хочете їсти ягоди і фрукти. Є такі люди, які просто звикли вживати сніданок, обід, вечерю, наприклад, ну, в кращому випадку так, а фрукти це вже не вважається серйозним прийняттям їжі і все. І людина менше звертає увагу саме на такі корисні продукти. Так от краще, мабуть, себе привчити, хоча б потрошки. Так, треба себе привчити, тому що коли ми вживаємо ягоди, ми себе омолоджуємо. Це знаєте, таке для жіночок це взагалі найкорисніша інформація. Будете вживати ягоди, будете омолоджувати себе, свій організм, стан шкіри. Це дуже корисно. Кожна ягода має дуже велику кількість вітамінів. І вітамін С – це найтакий більше до всього, да, відноситься. Тому дуже багато інформації є в інтернеті, ви можете почитати. Є навіть ягоди, які допомагають, коли ми їх постійно вживаємо, щоб ракові пухлини не росли, наприклад. Да? Для когось якісь ягоди будуть корисні, щоб кишково-шлунковий тракт був гарний. Знаєте, це дійсно кожен може для себе вирішити, що я хочу від цієї ягодки отримати, да? Який корисний елемент. Ага, так, є там такі ягоди, такі, все, вибрали для себе ті, які вам дійсно потрібні, або за смаком, або за станом здоров'я, і вже вживаєте. Якщо говорити про норми, да, то краще за цілий день не з'їдати більше 300-400 грам фруктів різних. Наприклад, якщо у вас три прийоми їжі, то, будь ласка, по 100 грам ягід або фрукта якогось ви можете з'їсти. Наприклад, от один персик буде важити 100 грам. Угу. Це не так багато. Тож в людей, в яких є цілі дерева, так, на присадибній ділянці, вони можуть вийти в садок і з'їсти, ну, півдеревини, наприклад. Діло в тому, що просто люди можуть вийти раз на тиждень і з'їсти, а краще їсти кожен день потрошку, і тоді це буде корисно. Коли ми будемо багато їсти, то весь сахароза, глюкоза, яка міститься у нас в ягодах і фруктах, вона буде перетворюватись на жир. Тому краще, да, тому краще ми з'їдаємо потрошки на протязі всього дня. І так кожен день. Просто багато людей нехтують цим. Немає часу готувати ці судочки, треба чи ще щось. Да? Угу. Тому краще кожен день потрошку вживати зовсім різні ягоди і фрукти і наповнювати свій організм корисними мікро- і макроелементами. Я вам дуже дякую, Тетяно, що сьогодні розповіли про ягоди, про фрукти. І все ж не треба забувати, що є і норми вживання, так, і треба знати, коли і кому. В кого які є захворювання, то, звичайно, треба вважати на ваш стан здоров'я. Тетяна Чекалова, дієтологиня, сьогодні була у нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.